Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні 6 січня, напередодні Різдва. Чекайте дива, християни східного обряду. Температура 2-3 градуси тепла. Погода нас бали, погода нам сприяє. Свіже повітря, невеликий вітерець, дуже приємно бігати. Сподіваюсь, всі люблять спорт. І в цьому році буду досягати вершин в спорті, в роботі. Будуть щасливими, здоровими, з гарним настроєм. Бажаю вам гарного дня, веселих свят. Чекайте дива, Різдва. До нових зустрічей. До побачення.